Дякую, Олексію. А далі – середина березня. Все більше частин захоплено і все більше наших військових приймають для себе рішення – перейти на інший бік. І справа тут не лише у підкупі, але й у психологічному тиску. Прийшли і сказали, Сан Саныч, що якби, от нас тут прислали, допомогти тобі, там, щоб вдруг там бандеровці, там, якби, от ми тут тобі. Сан Саныч – це він, Олександр Саєнко, командир морської піхоти у Керчі. Мы приняли клятву, вот, мы ее приняли коллективно и каждый лично. Поэтому от этой клятвы уже никуда. И девиз «Вірний завжди», он всегда будет жить в каждом из нас. А вже за кілька місяців по тому той самий Сан Саныч, який завжди вірний, вже крокує під гімн іншої країни. В інтерв'ю російському телебаченню Саєнко відповів, його зломила бездіяльність власного командування. Кроме слова «тримайтесь», більше нічого нам не поступало. Власне, від слів Саєнко легко відмахнутись. Мовляв, зрадник перейшов на бік Росії. Але ось що розповідають військові, які залишилися вірними Україні. Ну, та, що нам робити? Нам казали, там, хлопці, тримайтеся. Оце така цікава команда нам поступала. Тримайтеся. Держіться. Базу, де служив Віктор Шмигановський, візьмуть штурмом, знісши ворота трактором. Але це згодом. А увесь березень він перебуватиме в осаді і буде очікувати, бодай, якихось чітких наказів з Києва. В кінці кінців ми були змушені навіть дзвонити до Верховної Ради, до РНБО. І нам казали, що хлопці, тримайтеся там, ми укріплюємо кордони на сході України. Те ж саме підтверджує і командир Ольшанського Коваленко. Держаться. Я, чесно, для себе, я думаю, це слово з лексикону навсегда викину. Що мені дзвонили всі, кому не лінь, всі, кому не лінь. И хорошие, и плохие, и политики, и бизнесмены, и военные, и бывшие военные. И все говорили, держитесь. И полковник Мамчур теж. Идут переговоры. Держитесь. Держите. Держаться. Держитесь. Наш інсайдер Віктор Тенях тоді був виконувачем обов'язки міністра оборони. Він стверджує, усі потрібні розпорядження було віддано. Всі накази були. І письмові. Який ще наказ треба дати? Коли не хочеш, шукаєш причину. От і все. Ми чекали вказівки і отримали вказівки в телеграмі ЗАЗ, яка прийшла. Було перепечатано просто-напросто статут караульної служби. В статутах написано, якщо йде захоплення частини, ти повинен виконати, тобто зупинити, якщо не зупиняється, значить відкривати вогонь на знищення. Це перше. Хто мішав командирам виконати статут? Ніхто. Тенюх і зараз вважає, військові просто не хотіли чинити збройного опору. Кримські військові пояснюють, чому. Вони місцеві жителі. За воротами частин будинки з дружинами та дітьми. Їх боялися поставити під удар. І час показав недаремно. Потім ми вже пізніше трошки узнали, що додатково були виставлені кілька кулеметних міст на дахах будинків. В будь-якому випадку в сектор стрільби будуть попадати будинки житлові, де проживають наші сім'ї. У Києві ж побоювалися реальної війни з Росією. Тенюх вперше розповідає, як сперечалися тоді у владі. Не погоджувалися, тому що вважали, що це спровокує дії Російської Федерації, на що я був категорично не згоден. Виявляється, існував навіть план запросити до Криму американські війська. Рішення було два. Або ми розпочинаємо і приймаємо рішення на бойові дії, або тоді звернення до американського народу, не до президента, а до американського народу про те, щоб був введений відповідний контингент сил в територію Криму. Особисто Тенюх вважав, треба терміново нанести контрудар. Треба було воювати. Але його не підтримали. 16 березня в Криму. Референдум. Підсумок усім заздалегідь відомий. Росія! Росія! Починається останній етап операції «Кримський бліцкриг». 18 березня у Москві підписано договір про приєднання Криму до Росії. Анексія відбулася. Питання про українських військових, дислокованих на півострові, вирішують кардинально. Хто не здався, того штурмують. Це наше право зайти на територію собственності народу Криму. Так брали базу Південно ВМС України. Трактор відкидає БТР в кущі, немов іграшкову машину. Зелені чоловічки заходять разом з представниками Чорноморського флоту.
А за кілька годин взяли штурмом і головний штаб українського флота в Севастополі. Зранку, коли мені доповів Гайдук про те, що уже прорвалися на територію штаба так звані загони самооборони, за якими йшли і командуючи Чорноморським флотом, за якими йшли і спецпризначенці. Було міністра оборони Тенюх вирішує терміново відлетіти до Криму. Я пішов готуватися до виліту в Крим. Ну, але доїхавши до Бориспіля, виліт відмінився. Кримська так звана влада сказала, що літак не буде прийнятий, тому намагання прилетіти в Сімферополь можете не робити. Наступного дня українським військовим пропонують коридор для відходу. Але багато хто не сприймає пропозиції колишніх сусідів. Я прийняв рішення, остаюсь, хто зі мною? Це Олексій Нікіфоров, заступник командира батальйону морської піхоти в Керчі. Після референдуму над його частиною вже російський прапор, а командир пристав на бік Росії. Але частина бійців залишаються вірними присязі. Пів на першу ночі 22 березня в прямому ефірі Нікіфоров вимагає від міністра оборони чітких наказів. А далі розгортається скандал, за яким спостерігає уся країна. У мене на даний момент 49 чоловік, которые хотят выехать на Украину, которые готовы выполнить задания за призначенням в Збройних силах України. Хочу сказати вам, це вже ваша, як кажуть, відповідальність і ваше керівництво, і ваша діяльність. Ви уж вибачайте, товарищ адмирал, ну так нельзя. Ту зустріч в ефірі зараз кожен з учасників згадує по-своєму. Ігор Тенюх впевнений, майор взагалі не мав права ставити питання публічно. Тому що майор не запитання міністру оборони повинен давати під час війни, а виконувати накази, які в нього є і які він повинен був виконати. Случився дактильний мост, і у мене в мислях був тільки один вопрос: як мені виходити зі своїми остатками, як в качестві просто людей, или как отдельная воинская единица, как отдельная часть, со всеми атрибутами, с печатями, с архивом там, и так далее, и так далее. То есть я хотел задать именно этот вопрос. И вот это был шок для меня, и я начал высказываться, а он начал меня обвинять. Потому что майор Никифоров должен был выполнять устав и выполнять свои обов'язки. І тоді, коли він виступав, уже частина була здана. Це його видіння. Я в нього тоді спросив, чому, говорю, може вам хтось не докладує, як у мене дагестанець в російській формі відкручує герб України на фоні російського флага. У мене солдати плакали, уходили, які, розумієте, офіцери ридали, тому що така ситуація. Нікіфорова та його солдатів виведуть із Крима за кілька днів. До того часу захопленою буде і частина, де служив полковник Мамчур. Стали стіною, не дають до флаг зняти. Самого полковника ще 4 дні будуть допитувати. Мене привели в кімнату начальника гауптвахти, де сиділо 6 ФСБшників. Методично давили на те, що я вчився в совєтському училищі. Розказували о могуществі російської армії. Голодій, туши всіх! Тральщик Черкаси і десантний корабель «Ольшанський» – остання крапка спротиву. Моряки ще кілька днів будуть відганяти загарбників. Почав давати потихоньку назад. Застав просто. А черкаси навіть вчинять героїчну спробу прорватися. Уже були готові, якщо що, пересаджувати на спасательні плоти, якщо вдруг будуть сильно великі пробоїни. Але російський буксир стане на заваді. Сука. Вооруженных там 4 человека наверху и где-то человек в рубке, мы его насчитали тоже около 10. Буксир б'є український корабель у бік. Вони оглянуть ушкодження і зрозуміють, ще одного такого удару черкаси не витримають. Корабель протримається ще 2 дні, аж доки не зламається кермо. Лише тоді черкаси захопить російський спецназ. Це була фінальна частина потужної спецоперації Кремля. Плану, який так довго і ретельно готувався. Путін планував всі ці заходи, я так думаю, на 15-й рік. Тому що він чітко розумів, що Янукович ніколи вже не переможе на виборах. Але Майдан
заставив його здійснити ці плани чуть швидше. Що могла протиставити тоді у березні Україна? Знекровлена після Майдану, зраджена власним президентом, наводнена агентами Кремля і залишена без армії, без керма і без вітрил. Ми виявили час, поки сумели збройні сили хоч як-то привести в чувство і розвернути позиції, якусь зайняти оборону. Команда Костянтина Ольшанського залишила свій корабель останньою. Перед відходом морякам вдалося вивести з ладу двигуни і прилади. Вони зробили все, що змогли, і почувалися справжніми воїнами світла. Тоді вони ще не розуміли масштабів тієї темної сили і уявити не могли, що лише за місяць по тому розпочнеться справжня війна. Війна на українському сході.